Інна Береза кожного року вшановує пам'ять В'ячеслава Чорновола. Розповідає, на власні очі бачила, де саме сталася аварія. Там для того, щоб була аварія, треба було її влаштувати. І дуже жаль. І от мій прихід сюди, я думала, масово буде тут людей, теж пов'язаний з тим, я кожен рік це роблю, що хочеться, аби судова влада, аби просто влада довела до кінця справу з Чорноволом. Її то закривають, то відкривають, а злодії не покарані. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. В'ячеслав Чорновіл – це був державник, і Україна у нього була понад усе. І, власне, це сьогодні написано на нашому постаменті. І він завжди казав, не питай, що ти зробив, що зробила для тебе Україна, скажи, що ти зробив для України. Ми закликали всіх миколаївців прийти вшанувати В'ячеслава Чорновола покладанням квітів. Ми теж, хто мав можливість, сьогодні підійшов. Було запрошення і до міської, і до обласної влади. Я думаю, що хто не зміг на цю годину, пізніше зможе підійти. Загалом у заході взяли участь 17 миколаївців. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.